Головне правильно вибрати позицію, скажімо так, прицілитись, ну і відпрацювати. Сам комплекс «Систуна П» є лакома ціль для нашого ворога. Діти, шкода мені дітей, вони нічого не винуваті. Нешаблонне мислення дозволило нам, в принципі, бути на тому етапі, на якому знаходимося ми зараз. Ну і коли ти робиш постріл перший, то практика. Прицілитись, ну і відпрацювати. І саме головне – це вийти з позиції якомога швидше. Мене звати Артем, позивний мій Тьома, відповідно, так як ім'я доволі таки рідке в нашому підрозділі, тому я вже звик до цього, інших, як то кажуть, кличок чи, скажімо там, позивних нема, всі мене знають як Тьома. У підрозділі безпосередньо протитанковому я після повномасштабного вторгнення, до цього я був учасником АТО, це у 2015 році. Потім жив звичайним цивільним життям, як і всі люди. Працював, була сім'я. Сам я з Херсона. Моя, скажімо так, уже батьківщина звільнена, але 7 місяців була під окупацією. Я солдат позивний Х'юстон, родом з Закарпаття. Прийшов добровольно сюди, йшов піхоту, попав сюди, місто вже тут з'явилося. І почав вчити ПТРК Стуна. І не дуже тяжко навчитися. А так вже саме більше практика і що можна навчитися, то вже реально в бойових діях, коли ти це робиш. Постріл перший, то практика. Так і вчився, що допомагав розкладати, то все, і потім варіант такий появився, що я поїхав із своїм другом, і я став сів за пульт, розклався, був там страх перший раз, коли ти там стріляєш, то все. Або все нормально, слава Богу, без промаху теж ніяк, це практика, я так лише навчився, все. Ефект нормальний в неї. Мені любиться за того вона, що ти коло неї не сидиш, вона дуже спасає від цього. Тут там все, включаєш бойовий режим, тобі дає пуск на дозвіл, і джойстик у тебе є. Краще самому супроводжувати. Коли там перед виїздом теж так приблизно десь прийшли, розклалися, щоб була видимість, робиш вивірку, щоб у тебе все було чітко вже настроєно. Сідаєш, включаєш і дивишся собі фільм, і все. Опанування даним протитанковим засобом доволі, скажімо, доволі швидко. Для звичайної людини, яка прийшла із цивільного життя, достатньо 5-6 днів, щоб вивчити, опанувати безпосередньо всі нюанси. В першу чергу це ми вивчаємо, які помилки, які можуть бути незначні пошкодження, які можуть, скажімо так, нюанси, які впливають на безпосередню роботу. Це не є якоюсь, скажімо, там складною, занадто складною технікою, занадто комп'ютером тут не потрібно, язики програмування, все елементарно, все просто, 9 кнопок. Головне правильно вибрати позицію, скажімо так, прицілитись, і відпрацювати. І саме головне – це вийти з позиції якомога швидше. Сам комплекс «Систуна П» предназначений в першу чергу для знищення як високоброньованої техніки, легкоброньової техніки, також
є заряди осколочного фугасу, в принципі, можна працювати по скупченню особового складу. Складається він безпосередньо з механічного так сказати, приладу триноги, який дозволяє нам керувати самим комплексом як по горизонту, так і по вертикалі. Самий основний, це, так сказати, душа самого комплексу – це оптичний пристрій. Там також влаштовано і лазер, як ми наводимо на техніку, безпосередня ракета і також пульт дистанційного управління. Дуже великий плюс даної установки саме полягає в тому, що безпосередньо оператор знаходиться в укритті. Як правило, якщо це вже підготовлена позиція і є можливість підготуватись, то ми формуємо якийсь окоп, якщо нам суміжні підрозділи запрошують нас, так сказати, на роботу, то ми можемо розмістити оператора в бліндажі. Це дуже полегшує роботу, адже психологічно навіть оператору легше, те, що він сидить не поруч безпосередньо установкою, він відносно знаходиться в безпеці, він може більш спокійно віднестися до роботи без емоції відпрацювати, і також це, ну, в першу чергу зберігає його життя, адже даний комплекс, скажімо так, є лакома ціль для нашого ворога. Наліз потрібно робити обов'язково, тому що ворог нас також вчиться, і якщо ми не будемо змінюватися, будемо працювати шаблонно, то ворог зможе прораховувати наші, скажімо, наші дії. Тому в першу чергу ми аналізуємо так і стараємось працювати не шаблонно. Адже, як це показала війна, саме нешаблонне мислення дозволило нам, в принципі, бути на тому етапі, на якому знаходимося ми зараз. Стосовно досвіду, також зазвичай ми народжуємося в цей світ взагалі безпомічними, взагалі нічого не можемо робити. Але ж ми все-таки ще спробуємо, починаючи спершу тримати ложку, потім тримати ручку, і так поступово ми вчимося. Так і в армії проходить. Тобто людина, яка приходить з цивільного життя, вона, скажімо так, вона народжується, вона навчається, тут немає нічого страшного. І боятися – це норма. Ми всі боїмося, кожен вихід є певний страх. Скажімо так, на війні вбиває не страх, а вбиває паніка. А от страх, навпаки, допомагає вижити. Перемога безпосередньо для мене – це те, що дана війна не зможе ніколи повторитись. Оце дійсно буде перемога. Адже просто вихід на 91-го року, чи просто звільнення якоїсь певної частини території, і це може бути як відкладене рішення для подальшому в майбутній війні. Тобто я б дуже не хотів, щоб, наприклад, мої діти, мої внуки повторювали шлях. Я не кажу, що це там не добре, що це щось страшне, але все-таки краще без цього досвіду. Стосовно конкуренції даного комплексу, він доволі висококонкурентний, адже за рахунок чого? Це доволі нова розробка. Саме головне, що це розробка безпосередньо нашого підприємства КБ «Луч». В порівнянні з іншими противотанковими комплексами, наприклад, у Росії це зазвичай противотанкові комплекси, які вироблені в 80-х роках, ще за часів Радянського Союзу. Нічого такого нового вони майже не зробили. Тільки модернізують старе. Якщо порівнювати з технікою НАТО, скажімо так, то ті зразки, які надають нам, вони є трохи застарілі. Цей зразок, можливо, можна так сказати, що воно трошки на покоління вище. Краще даного зразка – це, мабуть, протитанковий комплекс «Джавелін». Він на одне покоління вище, але ж він здає позиції, в якому плані дальність у «Джавеліна» в основному до 2,5 кілометрів. Даний комплекс працює 5,5. Один із наших розрахунків ось нещодавно на Донбасі поставив рекорд осколковим зарядом. Уразили техніку на відстані 5 кілометрів 300 метрів.
Різноманітні цілі – це повністю майже весь спектр танків. Зараз очікуємо, коли підійде армата, тому що нам потрібно для галочки відпрацювати. Хлопці, екіпаж на Донбасі знищив Санцепьок. Тобто така немаловажлива ціль – це безпосередня техніка для евакуації, це і КАМАЗи, тобто і машини підвозу як БК, так і логістики тих самих продуктів. Тобто, ну, в основному ми працюємо по всім рухомим цілям, щоб максимально унеможливити, скажімо так, ведення бою противником.